Моя чумиска для моих птичек. Посіяла три рядочка і просо посіяла, просо чого-то не зійшло. У тому году було менше, ну хорошо вийшло. В цьому году посадила на рядок більше. Трошки пізніше, от поливається тут лучок, поливається. Там он бурячок, морковочка, моя картошечка, помидорчики ранні. Усе. Ну, головне, що чуміза. Дощів немає, треба поливати. Все для любимих птичок. Ми її вже любимо, все для них стараємося. Тому що її ніде так не купити і дуже дорого. Все, пока-пока.